той ряд вже виставлений, той ряд вже виставлений. Зараз в ту сторону будемо починати. А в тому крилі там повинен бути душовий туалет. Ми прогнозуємо, що орієнтовно 50 тисяч лишаться на довший час. Тому нам треба буде вибудувати орієнтовно 1 мільйон метрів квадратних житла. Це достатньо великий об'єм і це достатньо дорого, але ми сьогодні працюємо з європейськими інституціями, щоб такі кошти залучити. Одне ліжко, друге ліжко, відповідно, тумбочки, шафи необхідні для того, щоб комфортно розміститися тут максимально 4 людям.